Відноситись до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного. Це хто? Я взагалі не шарю, звініть. Хто це? Поняття не маю, хто це такий. Ще я дуже не політична, я не знаю, хто, що, як. Не цікавимось політикою. Не можу нічого сказати, тому що я нього не знаю. Я сильно за політикою не сліжу, стараюсь не вникати, тому що і так зараз отакінна голова всього происходящего. Та я навіть не вникаю в це, якщо чесно. Можливої відставки Валерія Федоровича Залужного. Негативно. Можете пояснити більше глибше? Ну, я вважаю, що Валерій Федорович абсолютно на своєму місці. Так? І... Замінювати зараз не потрібно? Не потрібно, я так вважаю. Не потрібно. Нормальний мужик. Погано. Погано. Так. Чому? Я, чесно, в політиці дуже сильно його спитаєте, він добре знається. Я вважаю, що відставка Валерія Залужного на даний момент – це досить негативний стан. Буде для нашої армії. Або взагалі для нашої країни. Зачем? Пусть президент йде. Ще раз, нехай президент? Президент треба. Ні, пусть йде в президент. А, Залужний хай йде в президента. Звісно. Зрозуміло. Позитивно. Позитивно. Позитивно, треба так, замінювати. Так, але тут так. Треба ще відставку Зеленського, Єрмака і всіх і команди. Не підтримую. Не підтримуєте його чи відставку? Не підтримую відставку. Його. Чому? Поясніть, будь ласка. Мені здається, він хороший головнокомандуючий. Отрицательно. Чому, можете пояснити? Ну, мне кажется, что он хозяин в любом плане, да, и в стране, и дома. Ой, якось нам печально з цього приводу, чесно кажучи. Тобто негативно? Угу. Не бажаєте таких змін? Ні, не бажаємо. Ні. Ну, негативно. Негативно? Чому? Так. Ну, как би ми йому довіряємо, не сподіваємося, що на перемогу. Зрозуміло. Так, негативно. Дякую. Плохо. Можна пояснити більше? Ну, чоловік просто, я може, щось там не розумію, але мені нравиться як людина, як він грамотний головнокомандуючий. Я бачу в ньому, що він такий, ну, як от... Зрозуміло. Да, я не буду, коли на камеру, як до цієї власті відношуся, але мене зрозуміло. Зрозуміло. Так, да. Дякую. Більш за позитивно за це, за такі зміни, чи негативно? Негативно більше. Негативно. Отрицательно. Чи можете пояснити, чому? Отрицательно. Чому? Потому что, по-моему, один из самых умных главнокомандующих. Это Валерий. Зрозумів. Дякую. Як ви відноситесь до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного? Отрицательно. Отрицательно. Можете пояснити, чому? Ну, потому что мне нравится. Подобається. Я считаю, что он правильно делает, да. Це дуже добрий воїн. Тобто негативно, до відставки негативно? Негативно. Зрозуміло. Дякую вам.